Той, хто тривалий час знаходився на межі життя та смерті. Ви врачі удивляються, як я взагалі зараз розмовляю. Лежав просто в комі. Той, хто здійснив крадіжку заради хворої матері і потрапив за грати. Не було грошей. Как могли, выживали. Та хто через зраду коханого була змушена мовчати. Це був вилізший сосуд на нервній почві, потеря голосу. З 2 вересня. Добро пожаловать в сім'ю X-Factor. Ці сцени розкажуть про те, що болить. Були мурашки прямо, я рідко такі речі говорю. Аби назавжди змінити своє життя. У вас велике майбутнє. X-Factor. Ви мені дуже розчувствовали. Новий сезон.